Свято професійної зрілості – урочиста подія вручення дипломів цьогорічним випускникам Івано-Франківського інституту менеджменту Тернопільського національного економічного університету зібрала його винуватців. Юнаки у ділових костюмах та юнки у розкішних сукнях, які всього за мить стануть дипломованими спеціалістами. Під аплодисменти заходять до просторої зали. Ведучі заходу акцентують на передісторії створення закладу, у якому нині навчається понад 1500 студентів. Зокрема, про його нинішнього керівника – талановиту, мудру жінку, у якої за плечима чималий багаж досвіду і знань. 14 років роботи деканом Калузького факультету Тернопільського національного економічного університету. Депутатська діяльність в обласній раді 4-го і 6-го скликань. Кандидат наук з державного управління, доцент. Удостоєна найвищих державних нагород – почесних грамот Верховної Ради, нагороджена медаллю за заслуги перед Прикарпаттям та орденом княгині Ольги 3-го ступеню. Галина Ляхович, яка, безперечно, адресувала найщиріші привітання винуватцям свята, колишнім студентам, сьогодні – випускникам. Цей святковий день бажаю вам, юні, красиві, наполегливі, амбітні, сміливі, впевнено долати перешкоди, підкоряючи нові вершини успіхів. Будьте завжди на рівні високих вимог сучасного життя. Любіть і радуйте своїми успіхами та досягненнями наш край, свою країну, своє місто та село, своїх батьків, свій навчальний заклад. Бажаю, щоб кожен із вас зайняв у суспільстві гідне місце, визнання і пошани. Святом вас! Привітати керівництво і, звичайно, випускників Івано-Франківського інституту менеджменту прибули й високоповажні гості. Директор департаменту освіти і науки, сім'ї, молоді й спорту облдержадміністрації Сергій Дерев'янко. Заслужений економіст, почесний податківець України Володимир Сірецький. Ви сьогодні стали дістаєте документ, який будете творити, раді якого будете творити добро економіку України. Я бажаю вам міцного здоров'я, щастя. Запрошую вас податкову службу, де я ще зараз працюю, яку я створив 30 років тому назад, на конкурсі, звичайно, я думаю, що ви здобули нормальні знання. Бажаю вам здоров'я, щастя і ще не один щебець здобути в своєму житті. Вища школа виходить, повинна вийти наступного року на нові якісні рубіж, і нам треба з вами добре попрацювати. Я хотів подякувати батькам, які це в залі, за те, що, по-перше, вони довірили своїх дітей нашому закладу. Я думаю, що вибір їх був правильний. І хотів би, щоб я звертаюся до студентів, говорю на заняття, що ви повинні бути вдячні своїм батькам. Вони вам дали старт у житті. А тепер оці можливості, які надали вам батьки, які надав вам заклад, треба реалізувати. Я вірю, що так і буде. Добра, сили, здоров'я, бажання, успіхів у житті. Відтак настала найурочистіша мить – церемонія вручення дипломів випускникам вузу, магістрам, спеціалістам. Це не лише підведення підсумків, а й своєрідний ужинок перемог, знань, успіхів. Подяки для кращих із кращих від дирекції вишу, а також педагогам, бо саме завдяки їхнім зусиллям нині дипломовані спеціалісти отримують путівку в життя. Продовженням свята стала цікава концертна програма, справжній подарунок випускникам від дирекції закладу за участю заслуженого артиста України Ярослава Крайника, талановитих виконавців, колишніх студентів інституту, відомої співачки Алли Івашиної. Звичайно ж, були і теплі, щирі слова педагогам від випускників, напутні – від батьків, вчителів. А як же інакше, адже попереду у них нелегка, проте сповнена цікавими несподіванками мандрівка, що зветься життя. Тож нехай вони будуть для них лише позитивними.